Попри те, що в Україні триває війна, комунальні підприємства Кременчука продовжують працювати над благоустроєм міста. У кількох місцях працювали бригади комунального підприємства шляхово-ремонтно-будівельне управління. Зокрема, на вулиці Кершинській та Козацькій виконували роботи з укладання асфальтобетонного покриття, аби кременчуцькі водії почувалися комфортно, пересуваючись міськими дорогами. Також дорожники облаштували тротуари задля безпеки перехожих. Було проведено комплекс робіт з проведенням робіт з влаштування асфальтобетону, попередньо влаштовані вирівнювальні шар з асфальтобетону, відновлені бортові камені пошкоджені і також влаштоване водовідведення. Роботи виконані в комплексі за цими двома адресами, повністю замінене асфальтобетонне покриття, поремонтовані тротуари, входи, під'їзди. Також ремонтні роботи проводять і в інших мікрорайонах Кременчука. Також паралельно проводяться роботи в нас на вулиці Софіївській, де ми також повністю з допомогою фрези холодного фрезерування «Вірден» виділили асфальтобетонне покриття. Зараз проводяться підготовчі роботи, та також буде на частині вулиці влаштоване нове асфальтобетонне покриття. Комунальники і надалі стабільно працюють, аби Кременчук ставав ще кращим. Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.